Тобто вам по барабану, що вони можуть провалитися, да, зараз? То що йде під топ і озеро. Та ні, ну то що кожен день до вони ходять і ніхто не провалився ні разу. Так, зараз чому натягують? То, що забрали з озера під землею. Всі ті області міста, чому його ніхто не робить? Не було необхідності робити. Обходить, что-то.